Вітаю! Час новин на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події четверга дивіться далі. У Дніпрі засніжило і на дороги вийшла спецтехніка. Вночі у Дніпрі працювало понад 70 снігоприбиральних автомобілів. Вони посипали дороги і розчищали тротуари. Пішохідні доріжки обробляли 16 міні-машин. На ранок комунальники вже використали 800 тонн протижеледної суміші. У департаменті благоустрою та інфраструктури міськради кажуть, все необхідне для роботи в складних погодних умовах є. До зими підготували 148 одиниць техніки та запасли понад 30 тисяч тонн спеціальних сумішей. Тож працює у звичайному режимі. В першу чергу роботи проводяться на мостах, путепроводах, спусках, підйомах, під'їздах к медучреждению. Всі дороги в місті Дніпрі проїзні, убрані, обработані спеціальними средствами противоскользящими. Затруднений в проїздах не було. Сообщений о затруднениях не было. Вся техника вышла на линию запланированная. На 7.00 работало 52 единицы техники. Посыпочной техники было 52, 7 погрузчиков и 12 единиц техники для уборки тротуаров. 16 бригад дорожных рабочих. Продумана, розписана і затверджена. На останній сесії міськради Кам'янського депутати ухвалили нову стратегію розвитку міста на 4 наступних роки. На всі плани, за підрахунками експертів, треба понад 4 мільярди гривень. Проєкти охопили всі сфери. Найбільше уваги приділили покращенню екологічної ситуації в місті та розвитку охорони здоров'я. План економічного розвитку Кам'янського розрахований до 2025 року. До плану включені 80 проєктів, які планується реалізувати в усіх сферах розвитку міста. Це і промисловість, і екологія, енергоефективність, розвиток житлово-комунального господарства та транспорту, соціальна сфера. Розуміємо, що своїми силами ми не зможемо реалізувати ці всі проєкти, тому прийняття стратегії дозволить нам залучати кошти не тільки з бюджетів вищого рівня, а й залучати кошти інвесторів та міжнародної технічної допомоги. Плюс 549. Стільки нових випадків коронавірусу зафіксували на Дніпропетровщині за добу. Про це повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше інфікованих у Дніпрі, Жовтих Водах, Покрові та Кривому Розі. В Україні ж зареєстрували майже 11,5 тисяч інфікованих. За даними МОЗ, в антилідерах столиця – Запорізька, Одеська, Київська та Донецька області. Крім того, на брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов повідомив, строки щеплення населення від коронавірусу залежатимуть від того, як швидко укладуть договір на поставку вакцини. Вакцинацію координуватиме оперативний штаб МОЗ. На регіональному рівні координувати заходи з імунопрофілактики будуть здійснювати регіональні координатори. Вони визначатимуть в кожній області та у місті Києві на запит Міністерства охорони здоров'я. Хочу підкреслити, що вакцинація від коронавірусної хвороби COVID-19 в Україні буде добровільною для усіх громадян. Новий простір для молодих та активних. Інфраструктура Кам'янського поповнилася ще одним сучасним центром. Хаб для ініціативної молоді тепер є і на лівобережжі міста. Подробиці розкажуть наші журналісти. Сучасний, зручний та комфортний. На лівобережжі Кам'янського запрацював ще один молодіжний центр. Розташувався він у будівлі кінотеатру «Мир». Ще 5 років тому про власний простір для зустрічей та івентів міська молодь навіть не мріяла, ділиться 11-класниця Поліна. Тепер в очах дівчини вогники ентузіазму, а в душі натхнення щодня робити маленькі кроки до великих змін. Це нова можливість знайти нових друзів, це нова можливість розвиватися для мене як для особистості. Тобто я приймаю участь у багатьох міських проєктів. Це надихає на створення чогось нового, надихає на створення свого власного майбутнього. Тобто ідея відкриття хабу належить центру молодіжних ініціатив. У приміщенні є все необхідне для проведення тренінгів, семінарів та майстер-класів: 3D-проєктор, мікрофони, музична апаратура. Молодіжні центри — це як основа, це інфраструктура молодіжної політики загалом. Тобто це ті місця, де молодь може збиратися, реалізовувати якісь проекти, організовувати заходи. Тобто розвивати себе, розвивати таким чином свою громаду, Україну, область.
хаб не пустує увесь час і дуже багато проходить обговорень. Мер Кам'янського Андрій Білоусов переконаний, ініціативні і талановиті молоді міста життєво необхідний сучасний простір для обговорення нових проєктів та обміну ідеями. За активну життєву позицію ваговий внесок у розвиток молодіжного руху він вручив молодим людям грамоти. Символ Михайло. З відкриттям хабу молодь Кам'янського привітали також представники молодіжних організацій з різних міст України. Вони створили відеоролик, де побажали вдалих проєктів і подальшого розвитку. Привіт, я вітаю Центр молодіжних ініціатив з відкриттям другого хабу в місті Кам'янське. Це просто неймовірна подія і неймовірна новина. Хаб на Лівобережжі став другим у місті. Перший запрацював у червні в Заводському районі. За 5 місяців його команда провела понад 150 заходів, у яких взяли участь більш ніж 10 тисяч людей. Крім того, юні кам'янчани вперше в місті реалізували кращі всеукраїнські ініціативи. Зокрема, провели тренінги «Молодіжний працівник» і «Школа волонтерства». Тож мережу хабів будуть розгалужувати, кажуть у міськраді. Ми ще раз смотримо все-таки відкриття ще одного такого хаба на території, я думаю, вже Южного району, куди приблизно в районі проспекту Конституції, щоб у нас центральна частина була охвачена, лівий берег, а також южний район. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Студентський Оскар. У Дніпрі нагородили найкращих студентів області. Цьогоріч у конкурсі взяли участь 23 виші. За результатами оцінювання журі обрало 10 переможців, 20 лауреатів та 18 дипломантів. У яких сферах проявили себе конкурсанти – далі в сюжеті. У Дніпрі визначили найкращих студентів року. Учасники змагалися за перемоги в 10 номінаціях. Зокрема, розумник, спортсмен, лідер студентського самоврядування, волонтер року та митець. Ігор – студент першого курсу фізико-технічного факультету ДНУ. Хлопець здобув перемогу у номінації «Інноваційний прорив року» за проєкт у сфері телемеханіки. Система телемеханіки дозволяє управляти чим угодно на розстоянні. Таким образом можна буде зробити з будь-якого обладнання так звану умну річ, інтернет речей, щоб отримати доступ з будь-якого кінця світу. От я зробив систему, яка дозволяє управляти обладнанням на розстоянні. 18-річна Ольга навчається в університеті митної справи та фінансів. Дівчина розповідає, вони з танцювальним ансамблем «Веселка» вперше взяли участь у конкурсі «Студент року». І одразу перемога. Наш колектив ансамблю «Народного танцю «Веселка» приймав участь в різних конкурсах, в різних фестивалях. Ми були за границей неоднократно, в різних странах. Виступали, були навіть лауреатами на гран-прі. Загалом у студентському «Оскарі» взяли участь понад 100 студентів з 23 вишів Дніпропетровщини. Вибирали побідітелі, ну, рейтинговим голосуванням. По кожній номінації була група членів журі, определенна, які були тільки в цій номінації. Вот, і по, ну, по зробленому, і награди, і розподілення міст. По результатам роботи, по відчотам самих номінантів проделаної роботи. Цьогоріч у Дніпрі обласний щорічний конкурс «Студент року Дніпропетровщини» пройшов вже в 10-те. В департаменті освіти та науки облдержадміністрації кажуть, такі конкурси для студентів – гарна можливість заявити про себе та свої таланти. Цим конкурсом обладміністрація ініціює, заохочує нашу найкращу, найпродуктивнішу молодь нашої області займатися і проявляти себе в тому, до чого у молоді є натхнення і є здатності. Переможцями, лауреатами та дипломатами ювілейного студентського «Оскару 2020» стали майже півсотні хлопців та дівчат регіону. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Премії для найкращих у Дніпрі вручили щорічну обласну стипендію в області спорту. Загалом відзначили 16 провідних спортсменів і 16 кращих тренерів регіону. Винагорода за підсумками 2020 року. На це з обласного бюджету виділили понад 900 тисяч гривень, повідомили в обласному управлінні молоді і спорту. За високі здобутки фінансово заохотили олімпійців, представників неолімпійських видів спорту та їхніх наставників. Кожен отримав від 10 до 55 тисяч гривень. Серед кращих спортсменів – стрибунка Ярослава Магучих, спринтерка Анна Рижикова та метальник молота Михайло Кохан. Вони вже мають ліцензію на Олімпійські ігри 2021 року в Токіо. У списку стипендіатів також Ілона Прокопівнюк, бронзова призерка індивідуального Кубку світу з вільної боротьби, бронзовий призер Кубку світу з фехтування Богдан Нікішин та срібний медаліст Чемпіонату Європи із дзюдо Олег Вередиба. Такими були новини на цю годину. Бажаю вам гарного дня та позитивних емоцій. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі.
Залишайтеся з відкритим та не перемикайте.